Асфальт і поодинокі розкидані капці. Таку картину побачила знімальна група «Магнолії ТВ», прибувши на чергову автопригоду. По один бік зібралися міліціонери, по інший – обурені кияни і приголомшені очевидці аварії. За кілька хвилин до цього ось цей чоловік вирішив поганяти свого залізного коня по вулиці Тростянецькій, повз світлофори та пішохідні переходи, повз усі дорожні знаки та попереджувальні сигнали, Боря Шумахер мчав просто на людей. Скорость була така, що ми не успівали ні вперед, ні назад відскочити. Чоловік Тамари в лічені секунди встиг відкинути дружину у бік, але сам став мішенню для несамовитого гонщика. Автівка влетіла у пенсіонера, силою удару його, наче пластмасовий манекен, підкинуло уверх. Чоловік зробив сальто в повітрі, ударився головою об асфальт. Ну, звісно, от його жена стоїть, яку він, слава Богу, зумів в сторону відтолкнути, а от цей нехороший чоловік, який в нетрезвому стані, завершив наїзд на її мужа. Свідки, які у той момент стояли на зупинці та біля пішохідного переходу, описати побачене без емоцій просто не могли. Водії, які їхали позаду злощасного «Шевроле», вмить повилітали з автівок і вирішили виказати свій гнів кулаками. Очевидці від такої зухвалості автогонщика у шоці, вимагають максимальної міри покарання. Ми вболіваємо за наш район і хочемо, щоб все-таки таких людей на дорогах було менше. Они не должны садиться в нетрезвом состоянии за руль. Наказание должно быть жесточайшее, вплоть до того, что я бы, помимо того, что лишить прав, таких людей надо сажать в тюрьму. Они должны думать только там и быть на исправительных работах. Щоправда, таку думку мають не всі. Деякі українці звикли по-своєму вирішувати подібні проблеми. За кілька хвилин після аварії, ще до приїзду правоохоронців, на місце пригоди під'їхав невідомий чоловік – улагодити конфлікт. Він хотів забрати документи у водія і розіграти такий сценарій, наче це він був за кермом, а не його п'яний товариш. Однак провернути цю схему і вирішити все по-тихому не вийшло. Постраждалого забрали до лікарні, протокол склали, свідчення очевидців зафіксували. Тож можна вже із самим винуватцем аварії поспілкуватися. Щоправда, витягнути з нього хоча б слівце нам так і не вдалося. Так, що називається, коментарі излишні. Видно, що людина перебуває в достатньо серйозному, неадекватному, скажімо так, стані. Випив, і аж руки чешуться сісти за кермо. Така хронологія подій для українців не рідкість. Натомість під градусом вчиняються не лише аварії. Алкоголь діє на людину, наче своєрідний спусковий механізм. Випивши зайвого, вона злітає, так би мовити, з катушок. Статистика свідчить, саме під алкогольною ейфорією часто скоюються найжахливіші злочини – вбивства, насилля, зґвалтування. Івано-Франківськ. 19-річний юнак зґвалтував, відлупцював і обікрав школярку. І усе це на підпитку. Не був п'яний. Спочатку йшов ззаді неї, потім виникла думка. Напас. Ударив спочатку потиком, потім руками бив. Хмельниччина. 40-річний чоловік посеред білого дня вчинив розбій під ейфорією. Він вдерся до ювелірного магазину, побив продавчиню та відібрав у неї товару на 100 тисяч гривень. Він вів себе на той час неприродно, зухвало, неадекватно. Сказувалися зовнішні прояви чи то алкогольного, чи то наркотичного сп'яніння. Зрештою, трохи протверезівши, люди здебільшого намагаються списати усі скоєні злочини на алкоголь. Мовляв, я був сам не свій, усьому виною оковита. Втім, судді даний факт розглядають зовсім по-іншому. Чітко прописано це і у 67 статті Кримінального кодексу України. На самом деле суд учитывает это как наоборот, как отягчающее вино обстоятельство. Потому что будь человек трезв, он бы, возможно, не так болезненно отреагировал на ситуацию или, возможно, смог бы контролировать себя. Пані Тетяна каже, у своїй адвокатській практиці не пам'ятає жодного випадку, коли суд не використав факт алкогольного сп'яніння як обтяжуючу обставину. Звісно, кваліфікація злочину не зміниться, санкція статті також, але судді можуть призначити людині найвищу міру покарання. То чоловік получить наказання в тому ж діапазоні,
в котором предусмотрено кодексом, но ближе к максимальному, чем ближе к минимальному. То есть, если бы он совершил это преступление в трезвом состоянии, он бы вполне возможно получил бы меньше наказание. Щоправда, доки українська судова та правоохоронна системи не реформовані, а корупція у цих органах не подолана, особливі, так би мовити, VIP-персони будуть знаходити все можливі лазівки, аби взагалі вийти сухими із води, або принаймні відбутися мінімальною мірою покарання. Дело и передается в суд уголовное, то обычно следователь сразу же указывает это обстоятельство как отягчающее вину. Если будет нормальная борьба с коррупцией в государстве, потому что в первую очередь это все исходит от коррупции, то я думаю, что какой-то страх подспудный будет у людей в любом случае. Они будут понимать, что, как говорят, отмазаться уже не получится, потому что правоохранительные органы будут выполнять свои функции. И, в принципе, будет больше документироваться правильно таких случаев.